Польська опозиційна партія «Громадянська платформа» запропонувала зміни до скандального закону про Інститут національної пам'яті. Проект поправок до Сейму передадуть уже завтра. Про це написав лідер партії Грзегорз Схетина у Твіттері. У своєму дописі політик зазначив, документ у його нинішньому вигляді призвів до дипломатичної катастрофи. Тому змінити деякі його пункти необхідно. Нагадаю, поправки до закону про Інститут національної пам'яті президент Польщі Анджей Дуда підписав 6 лютого. Документ, зокрема, прирівнює визвольну боротьбу ОУН-УПА до злочинів нацистів.